За останній рік автопарк Дніпропетровщини поповнився більш ніж на півсотні великих автобусів різних марок. Машини вже були у вжитку. Найстарші із них – 13 років, наймолодший – 7. Вартість одного автобусу – від 40 до 150 тисяч євро. Ці автобуси куплені виключно за приватний кошт. Це інвестиції, які підприємства зробили в інфраструктуру Дніпропетровської області. Це здебільшого автобуси з низькою підлогою, які працюють на екологічно чистих стандартах або дизельного палива Євро-5, або природнього газу. Це автобуси, які зможуть перевозити пасажирів і міськими, і приміськими, і міжміськими маршрутами. Аби замінити хоча б 50% малогабаритних маршруток автобусами, потрібно повністю реформувати транспортну інфраструктуру Дніпра, говорить Михайло Тонконогий. Існує також дефіцит кваліфікованих водіїв, тому вирішили на базі профспілки відкрити автошколу. Інструктор із екстремального вождіння пан Володимир зголосився допомогти. Я к ним завжди підходжу і говорю, а чого ви так тормозите? Ви хочете, щоб вам гості бігали, пасажири, або як? Що не можна плавно, ви ж возите пасажирів. З ними треба займатися. Ми готові, допустим, тестування устроїти для всіх водителів. Да? Научить, як їздити, як що, як потрібно правильно все це робити. Пан Олег – водій з 30-річним досвідом. 15 років пропрацював саме на маршрутних таксі. На великий автобус пересів рік тому. Каже, перед цим пройшов курси, звик до габаритів. І тепер не уявляє себе за кермом, наприклад, спринтера чи рути. Двері відкриваються, закриваються. Це середні, задні, нейтральне, це драйв, включив, поїхав, заднє, все. Сидіння виставляється як хочеш, і м'яко, пілот, все удобно, хорошо. Дзеркала отлично, все видно, габарити чувствуєш нормально, він маневрений навіть. Поговоривши про проблеми та здобутки, водії крокують в актовий зал Дніпропетровської облдержадміністрації. Там на них чекають грамоти та вітання з їхнім професійним святом – Днем автомобіліста і дорожника, який будемо відзначати у неділю, 27 жовтня. Юлія Мельниченко, Юрій Краснощок, ОПНюс, телеканал «Відкритий».